Ну, люди цікавляться, чому. Я не можу сказати, чи може мені разом з ним камеру закрити. Я задав питання, де тобі скотина? Мені має разом з ним камеру закрити. Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Зараз на Майдані будеш пояснювати людям. Я сказав, сука, на віроку, блядь, і на Майдан. І ти людьми будеш посили проводу, блядь. Як тварина кончена, блядь. Ти тут быстро. Ваші, блядь, часи вже закінчилися. Я за то. Сука! Справа в слідчого. Руку! Я клав руку, бо я тебе заводушу. Слухай, твар, блядь. Я тебе зараз, блядь. Дайте пояснити. Слухай, таке їбало! Я тебе зараз посили проводу на віровці, щоб ти побачили. Часи ваші чотки закінчилися, да? Щоб так, це не мої часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Я тебе зараз вірок, проводу перед себе людьми, по всіх ставка проводу, сидиш, сука, тут, блядь. Шани протираєш, блядь. А вбивцю, вбивця, який признався, нічого не робить, казав, ти мозки дай, туди на дух прикиде. Де районний прокурор, блядь? Я вдав, де районний прокурор? Лікарняному. Який лікарні він? Позвоніть його і сюди, його, з лікарняного, бо я зараз його багатіку привезу сюди. Звоніть, нехай, сука, йди сюди, бо я зараз багатіку його привезу, бляха. Я говорю перед пресою, да? Заявляю на весь, немає прокурор району, де свалив на лікарняне. Заму нема, виконуючого обов'язки нема. То значить, мені треба буде поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скотини хочуть виконувати обов'язки, да? Тільки продумати про одне, як кришу. Хочемо. Да, мовчи, я з тобою розмовляю, да? З тобою розмовляю. Сиди! Що це ви робите? Я тебе на цепі посю. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дні заходить, він відкидує. Це що, саботаж? Вони хочуть у нашій державі, був безпреділ, махновщина. А вони будуть сидіти, кришувати.